До новації готується і в МВС. Там сьогодні звільнили одразу кількох очільників в областях, а також ліквідували департамент захисту економіки Нацполіції. Хто ж втратив посади, як розслідуватимуть фінансові злочини, з'ясовувала Ірина Баглай. Чотирьох очільників обласних управлінь Нацполіції звільнено. Причина – низький показник розкриття злочинів та недостатня співпраця з місцевою владою. Є суттєві нарікання до керівників слідуючих головних управлінь. Львівської, Закарпатської, Запорізької, Житомирської областей. Я готовий прийняти кадрові рішення. Із рішенням про кадрові зміни вирішили не зволікати. Тут повинна бути відповідальність, і ці керівники повинні знайти іншу працю. Я думаю, що я очікую від вас, Сергій Миколаївич, відповідних подань до кінця сьогоднішнього дня і пропозицій по кадровому складу по цим областям. Ліквідували сьогодні в МВС і цілий департамент. Він займався справами, що стосуються захисту економіки, попри успішність цієї структури і високі показники розкриття. На сьогодні в Національній поліції у нас працює досить ефективний підрозділ – департамент захисту економіки. Проте на сьогодні в державі вкрай гостро постає питання створення єдиного органу, який буде опікуватися боротьбою з фінансовими преступленнями. Керівництво МВС підтримало присутнє на засіданні міністр фінансів і закликало до такого ж кроку інші силові структури. Я думаю, що від того, наскільки злагоджено ми всі спрацюємо, наскільки ті фахівці, які тут вміють і знають, що треба робити в СБУ, наскільки ми зможемо швидко зібрати в нову службу найкраще, що є у всіх наших службах, і залучити нових людей, буде залежати, чи дійсно ми зможемо дати українському бізнесу найголовніше – рівні правила гри і підвищену конкурентну спроможність. Скорочення торкнулися прикордонної служби. Щоправда, це стосується генеральських посад, а попередній штат новопризначений очільник назвав безпідставно роздутим. Ми розпочали з оптимізації центрального апарату Держприкордонної служби України. По-перше, з 15 існуючих департаментів адміністрації створено 5. Загалом кількість самостійних структурних підрозділів скорочено на третину. Кількість генеральських посад зменшено на 21%. Також на колегії повідомили про запуск нового проекту. Оцінювати роботу правоохоронців тепер будуть за допомогою незалежного соцопитування. Яка компанія це робитиме, вирішать під час тендеру. Ірина Баглай, Володимир Самченко, подробиці, телеканал Інтер.